У Львові пройшли змагання для любителів швидкості. Водії з різних куточків України взяли участь у автослаломі. За першість змагалися як на спеціально переобладнаних машинах, так і на звичайних автівках. Які корективи у змагання внесла погода та чи подолали учасники дистанції, дивіться далі. Одним із перших у змаганнях стартує водій із Хмельницького. Головне завдання – не збити фішки та чим швидше дістатися фінішу. Хоч цьогоріч траса найлегша за всі 11 років змагань, водіям долати її непросто. Якщо дивитись по фігурі, не складно, абсолютно не складно. Тобто, люба людина може її прийняти участь, але слизько, дуже слизько. Тобто, перший раз вже за 5 років, перший раз на такому покритті катаюся. Трішки машина не для того, як би назначена, це взагалі, звичайний автомобіль, в магазин їздити, в село їздити. Спеціально під змагання свою машину переобладнав дворазовий чемпіон України львів'янин Іван Ракус. Тепер каже, брати участь може і в чемпіонаті світу. Дистанцію без порушень долає одним із перших – 1 хвилина і 10 секунд. Нам довелося поставити в двигун 2 рази сильніший. Тобто зараз у нас є десь порядка 220 кінських сил і 200 ньютонометрів. Цей автомобіль дозволяє конкурувати навіть з повнопровідними автомобілями. Цьогоріч автослалом проходить уже вчетверте. У Львові ювілейний 70-й етап. Раллі можна просто сісти і проїхати. Медленно, але проїхати. Автослалом, навіть якщо ти раліст, але ти не вмієш рулити задньою осю, ти не проїдеш взагалі, навіть медленно. Тобто тут потрібні навики, потрібні тренування. Це вже спорт, переходящий в іскусство. Зазвичай довжина траса автослаломів від 200 до 500 метрів. За перші змагаються водії 2 класів авто – передньопривідних та задньопривідних. Переможці змагань отримують кубки та грамоти. Наступний етап автослалому організатори планують провести за місяць у Коломиї на Івано-Франківщині. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці телеканал «Інтер», Львів.